Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Тернопільський господарський суд визнав недійсним рішення виконкому Тернопільської міськради за 2007 рік про перехід аптеки номер 78 у власність міськради. Ухвалу про це сьогодні винесла суддя Надія Бурда. Деталі у сюжеті Анжели Шови. Об 11-й годині суддя Надія Бурда розпочала засідання. Вона повідомила, представник третьої сторони у справі, завідувач аптеки номер 78 Ольга Жаруха, звернулася з клопотанням долучити до справи ще один документ. Наказ Тернопільської обласної ради номер 157 від 1995 року про інвентаризаційний опис. Згідно з наказом, приміщення на вулиці Руській, 23 передали аптеці номер 78, засновником і власністю якої була Тернопільська обласна рада. Представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська виступила проти. У задоволенні цього клопотання стороні позивача відмовили, бо вони пропустили терміни подання таких доказів. Після цього відбулися дебати, під час яких представник позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган сказала: оскільки Тернопільська обласна рада не приймала жодного рішення щодо передачі до комунальної власності територіальної громади міста Тернополя в особі Тернопільської міської ради приміщення аптеки, таким чином Тернопільською міською радою незаконно оформлено право власності на спірне приміщення аптеки за адресою вулиця Руська, 23, який є об'єктом спільної власності територіальних громад сіл-селищ міста Тернопільської області. Представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська заперечила: оформлення Тернопільською міською радою права власності на спільне приміщення було здійснено на підставі правових норм та відповідно до чинного законодавства, та жодним чином не порушує права та інтереси Тернопільської обласної ради. О 14-й годині суддя Надія Бурда оголосила рішення. Господарський суд вирішив: перше, позов задовільнити, друге, визнати незаконними та скасувати рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 15 березня 2007 року за номером 314 про оформлення права власності за Тернопільською міською радою в частині оформлення права власності за Тернопільською міською радою на приміщення аптеки за адресою вулиця Руська, 23. Третє, скасувати свідоцтво про право власності Тернопільської міської ради на нерухоме майно від 18 квітня 2007 року серії САВ за номером 051362, виданий виконавчим комітетом Тернопільської міської ради. Четверте, визнати право спільної власності територіальних громад сіл, селищ міст Тернопільської області особі Тернопільської обласної ради на житлове приміщення за адресою міста Тернопіль, вулиця Руська, 23, загальною площею 634,3 м². Стягнути з Тернопільської міської ради вулиця Листопадова, 5, на користь Тернопільської обласної ради Грушевського, 8, місто Тернопіль, 55 114 гривень, 10 копійок повернення сплаченого судового збору. Представник сторони позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган після оголошення рішення суду сказала: рішенням суду ми задоволені цілком і повністю. Прокоментувала рішення і завідувач аптеки номер 78 Ольга Жаруха. Ми задоволені в повному обсязі, в зв'язку з тим, що документи, які мала Тернопільська обласна рада, а також Тернопільська обласна аптека, є правомірними, просто ніхто їх не відстоював свої інтереси. Представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська судове рішення не коментувала. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Нагадаю, за словами завідувачки аптеки Ольги Жарухи, 4 лютого цього року до них надійшов рекомендований лист від обласної державно-виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 в Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Поробія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. 21 лютого Тернопільська облрада звернулася до господарського суду області з позовом про визнання недійсним рішення виконавчого комітету про перехід аптеки у власність міськради. Провадження відкрили 18 березня. Зазначу, обласна аптека номер 78, що на Руській, є однією із чотирьох в Тернополі, які виготовляють ліки на замовлення, і однією із трьох, які здійснюють продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Також, за словами Ольги Жарухи, в аптеці утоварюють рецепти на безкоштовний інсулін.
Поблизу села Малі Кузьківці Лановецького району горіло сміттєзвалище. Площа пожежі становила 1,25 гектара. Для ліквідації вогню залучили два відділення пожежно-рятувальних частин, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. За його словами, жертв немає, наразі встановлюють причини займання. Ситуацію нам також прокоментував Лановецький міський голова Роман Казновецький. У нас це кожного року, в принципі, при температурі великій загорання сміттєзвалища. І минулого року там була така підозра на підпал, цього року також. Ну, я думаю, ми вже зійшлися до того, що є жителі, які збирають там металолом в сміттєзвалищах, і вони собі десь там підпалюють, прочищають територію. В даний момент пожежна погасила цей вогонь. Ну, я надіюсь на те, що він буде ліквідований повністю, і ці зловмисники знову не будуть там підпалювати. Ну, ми детальний план території зараз робимо, пройшли громадське обговорення, і, в принципі, вже доробляємо документи до, ну, повної там, вона паспортизована сміттєзвалища, але вже доробляємо повністю, щоб вже все було там документально правильно оформлено, і земельними ділянками в тому числі. Розважальну інформаційну акцію організували сьогодні біля пам'ятника Іванові Франку в Тернополі працівники поліції. Так вони відзначили четверту річницю від дня створення Національної поліції України, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За моєю спиною 15 працівників поліції області розповідають тернополянам про свою роботу. Катають дітей на велосипедах та фотографуються. Прямо направо. Тернополянка Лілія Корольова – вихователька у літньому таборі. На святкування прийшла з дітьми. Каже, про цей захід їм розповів один із батьків таборовика. Вона спробувала пройти по доріжці в окулярах-симуляторах стану алкогольного сп'яніння. Сказав поліцейський, що це окуляри, це коли ти вдіваєш, що ти стаєш, як коли п'яний водій їде за рулем, то в нього він бачить дорогу. Відчуття незвичні, тому що йдеш і враження таке, що трошечки пливе все під ногами. Іванна Ярема з Козівського району пригадала історію, пов'язану із поліцією. Один раз я їхала в автобусі, і якийсь п'яний до мене пристав. І була жіночка, яка мені дала місце, виявляється, це з тернопільської поліції. І вона його втихомирила, сказала, не чіпай тут людей сьогодні, ти мужчина. І сказала йому так, щоб ти більше в автобусі так не поводився. Показала йому посвідчення, і він втих. Мені дуже сподобалося, бо тому, що сьогоднішня поліція дуже культурні, ввічливі люди. Тернополянин Петро Гусал розповів свою думку про роботу поліції. Я сьогодні, буквально півгодини назад, йшов і побачив дівчинку, поліцая, яка нижче від мене ростом. Це не поліція, даруйте. Я був за кордоном, і, принаймні в Британії, поліцай 1,82 метри росту. Це людина, яка своїм виглядом уособлює силу закону, право силу поліції, яку може вона застосувати щодо порушника закону. Бо ж закон порушується не тільки в установах, а і власне на вулиці. Тому наша поліція, дитя нашого суспільства, попереду її дуже багато чекає змін, випробувань. І повірте, змінити якісно становище з поліцією за кілька років просто неможливо. Інспектор зв'язків з громадськістю Олеся М'ялковська каже, захід організували за кошти всеукраїнських громадських організацій. Хтось закупив солодкі призи, хтось організував книжечки, хтось організував якісь брошурки. Це в нас різні є громадські організації, громадські спілки, з якими ми співпрацюємо, які разом з нами створюють якусь таку атмосферу, скажімо так, для того, щоб розвиватися. Я не можу сказати, що це самі поліцейські, хоча ми також долучаємося, але переважно ми працюємо з громадськими організаціями і спілками, і насправді ми дуже просимо, щоб вони долучалися. Ми телефонували до директора департаменту комунікації Національної поліції України Ярослава Тракала для того, щоб дізнатися, які саме громадські організації долучились до фінансування цих заходів. Він відповів, що потрібно надіслати інформаційний запит. Керівник Нацполіції області Олександр Богомол розповів, як змінилась поліція за 4 роки.
оптимізація поліцейських підрозділів, коли в міліції було 3,5 тисячі працівників, зараз в поліції 2200. Але функціонал трошки змінився, були ліквідовані ряд підрозділів. Такі підрозділи були створені нові, як патрульна поліція, кіберполіція, управління стратегічних розслідувань. І на сьогоднішній день, за рахунок проведення реформи, поліція має можливість працювати в новітніх умовах, коли виклики, фіксація викликів, фіксація нарядів проводиться через систему цунамі, де видно кожен наряд, видно кожне завдання. Завдання до поліцейського наряду поступає за декілька секунд. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини. За словами Олександра Богомола, за півроку на Тернопільщині сталося 3822 злочини. Серед них 5 вбивств та одне зґвалтування. Відсоток розкриття цих злочинів – 46,6%. Проти поліцейських відкрили 15 кримінальних проваджень, зафіксували 2 випадки керування поліцейським авто в стані алкогольного сп'яніння і 3 випадки перебування поліцейського на службі в стані алкогольного сп'яніння. День Національної поліції України відзначається 4 липня. Сьогодні, у 2015 році, в Києві запрацювала патрульна поліція, в Тернополі патрульна поліція запрацювала 12 березня 2016. І на цьому у мене все. Більше новин вже у підсумковому інформаційному випуску о 18:30. І залишайтеся з нами далі в прямому ефірі програма «Виборчий округ».